Вітаю на каналі Хата рецептів. Сьогодні готуємо дуже смачний, але легкий в приготуванні домашній пиріг з варенням. Для цього у велику миску всипаємо 200 г пшеничного борошна. Туди додаємо 1 чайну ложку розпушувача для тіста. Всипаємо 50 г цукру, додаємо дрібку солі і всі сухі інгредієнти перемішуємо вінчиком або лопаткою. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. У сухі інгредієнти додаємо 100 г м'якого вершкового масла. Далі беремо 2 курячих яйця та відокремлюємо білки від жовтків. Білки в окрему миску, а жовтки додаємо до тіста. Прибираємо поки білки в холодильник. І останній інгредієнт, який треба додати до тіста, це 2 столові ложки сметани або грецького йогурту. Починаємо замішувати тісто спочатку лопаткою. Потім ось так руками гарненько перетираємо все, щоб утворилася крихта. Друзі, дякую вам всім за перегляди. До речі, цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Викладаємо крихту з тіста на робочу поверхню і об'єднуємо все ось так руками в одну велику однорідну грудку. Довго тісто місити не треба. Перекладаємо кульку на харчову плівку, формуємо з неї ось такий товстенький корж, щоб зручніше було потім розкачувати. Загортаємо тісто в харчову плівку, відправляємо в холодильник на 15 хвилин. Тим часом додаємо у білки дрібку солі і збиваємо їх до стійких піків. Додаємо до білків 1 чайну ложку кукурудзяного крохмалю. Під час випікання він вбере зайву вологу. Всипаємо 40 г мигдалевого борошна та все перемішуємо. Замість мигдалевого борошна можна додати подрібнений мигдаль або волоські горіхи. Все обережно перемішуємо лопаткою до однорідності. Охолоджене тісто викладаємо на пергамент, трохи притрушуємо борошном та розкачуємо в тонкий пласт. Зверху на тісто кладемо тарілку, у мене діаметр тарілки 28 см, та обрізаємо ножем по колу. Ці залишки тіста збираємо у грудку, теж загортаємо в плівку та кладемо у холодильник на 10 хвилин. Прибираємо тарілку. Далі ножем по колу на тісті робимо надрізи глибиною 3-4 см. Абрикосове варення 200 г викладаємо на тісто та розподіляємо, не доходячи до надрізів. Замість абрикосового можна взяти сливове або полуничне. Взагалі будь-яке, головне, щоб воно було кисло-солодким. Зверху на варення викладаємо яєчно-мигдалеву суміш і теж її рівномірно розподіляємо лопаткою або ложкою. Далі піднімаємо надрізані края тіста і загортаємо їх вгору, формуючи ось такий бортик. Дістаємо з холодильника залишки тіста, додаємо 1 столову ложку борошна і ось так швиденько руками перетираємо все у крихту. Посипаємо середину пирога цією крихтою. Відправляємо пиріг випікатися в духовку, розігріту до 170 градусів на 30-40 хвилин. Домашній пиріг з варенням, або як його ще називають віденський, готовий. Даємо йому трохи охолонути та перекладаємо на тарілку. При випіканні білкова начинка трохи збільшується в об'ємі, а при охолодженні вона осідає. Не хвилюйтеся, так і має бути. Подивіться, який гарний та апетитний вийшов в нас пиріг з варенням.
Подивіться, яка смакота всередині. Хрустке тісто, кислинка варення та повітряна горіхова піна. Це справжній вибух смаку. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайк і обов'язково спробуйте приготувати цей домашній пиріг з варенням. І напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. Смачного!